І одразу інформація оперативна з Харкова, адже він під атакою, керованими авіабомбами російськими. В місті пролунала серія вибухів, за інформацією мера міста Ігоря Терехова. Ворог завдав кабами удари по 4 районам міста, причому за свідченням самого мера, це якраз йдеться про райони з щільною забудовою. Інформація про пошкодження і потерпілих уточнюється.